В етері спільний проєкт Українського радіо Поділля, Буковини, Тернополя і Карпат, сусідські з Дністром. Нині у Хмельницькій студії для вас працює журналістка Інна Ніколаєва. Мої вітання усім, хто долучився до нас у цій порі. Нагадаю, впродовж 6 тижнів спільно з колегами та експертами ми обговорюємо туристичний потенціал громад Дністровського каньйону. У 4-му випуску спецпроєкту ви дізнаєтесь про екологічний стан річки Дністер і як поєднати розвиток туризму та збереження унікального довкілля. До розмови я запросила очільницю наукової ради Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги, доцентку кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Ольгу Єфремову. Пані Ольго, вітаю вас. Добрий день. Сьогодні працюємо разом зі студією Українського радіо Буковини. Вітаю колегу Інну Стефанець. Вітання, Інно. Про стан води, експлуатацію Дністровського водосховища, каналізування сьогодні у студії Чернівецької філії Суспільного мовника розповідатиме заступник начальника БУВР річок Прут та Сірет Григорій Кікерчук. Здравствуйте, пане Григорію. Доброго дня, вітаю всіх слухачів. Також до нашого етеру долучилися коментарями колеги із Суспільного Карпат і Тернополя. Тож пропоную заслухати першу експертку. Про якість води у річці Дністер та водозабори питної води розповість начальниця лабораторії моніторингу вод Західного регіону Дністровського басейнового управління водних ресурсів Марія Засідко. За наданий матеріал спасибі журналістці Українського радіо Карпат Христині Кухарук. Ми визначаємо пріоритетні забруднюючі речовини, куди входять пестициди, поліароматичні, вуглеводні і литкі органічні сполуки та важкі метали, нікель, ртуть, кадмій і свинець. Ми визначаємо специфічні для басейну Дністра забруднюючі речовини, куди входять так само пестициди, входять фармпрепарати і метали. І визначаємо хімічні і фізико-хімічні показники. Їх є 23 показники. Це показники, які впливають на якість питної води. Що стосується тих питних води? До заборів. Яка з цим ситуація? Можна сказати, що ситуація задовільна. Наприклад, Франківська область, то ми ні разу не знайшли перевищень наших, наприклад, для Франківська, Бистриця-Надвірнянська, Бистриця-Солотинська є джерелами питного водопостачання. Бистриця-Надвірнянська надзвичайно чиста річка, і жителям області цілком можу з певністю сказати, що вода в районах питних водозаборів, наголошую, в районі питного водозабору є чистою. Ми не знаходимо там забруднюючих речовин, які було би чи характерні для басейну Дністра, чи пріоритетних забруднюючих речовин. Звичайно, там поодинокі щось може десь появитися, але й то в дуже незначних концентраціях, в дуже малих незначних концентраціях, що можна навіть не приймати до уваги. Так само і в інших питних водозаборах, тому що це не тільки ми контролюємо, а й регіональні управління водних ресурсів. І питна вода є питна вода. Фактично, питні водозабори встановлені найбільше в басейні Дністра, на притоках Дністра. І вода там є чистою. Перелік усіх цих речовин, що я назвала, ми можемо знайти метали, але ті, які є специфічними для басейну Дністра. Але все одно вони, їхні концентрації не перевищують екологічні нормативи якості. У питних водозаборах вони, можна сказати, відсутні, а у таких вже, де в пунктах моніторингу, де враховується антропогенне навантаження, там, звичайно, ми знаходимо і пестициди, і поліароматику, і литки. Але найбільше все-таки, коли брати без Дністер від витоку до гирла, то найбільш забрудненою є Одеська область, там є пункти моніторингу у Біляєвці і в Маяках, то там ми знаходимо перевищення і по пестицидах, і по аліароматичних речовинах. І вони, наприклад, за результатами 2020 року, там є недосягнення доброго хімічного стану масивів поверхневих вод. От як же ми його встановлюємо? За результатами річних досліджень встановлюється середньорічне значення, порівнюється до екологічних нормативів якості. То, наприклад, у 2020 році із наших 15 пунктів моніторингу, що встановлені на річці Дністер, не в басейні Дністра, а на річці Дністер, було досягнення доброго 8 пунктів, недосягнення доброго 7 пунктів моніторингу, недосягнення доброго хімічного стану. У 2021 році стан ще такі узагальнені не зроблені, ми ще маємо цей квартал, дослідження продовжується, так що в кінці року ми будемо проводити узагальнення, робити аналіз стану річки Дністер, і тоді вже буде остаточний висновок про досягнення доброго чи недосягнення доброго хімічного стану. Якщо говорити про 5 або більше років останні, чи погіршується, чи покращується екологічний стан річки Дністер? Розумієте, порівняти протягом останніх 5 років навіть затрудняюся сказати. Справа в тому, що у нас за ці останні 3 роки закуплено, впроваджено, як я вам сказала, європейські принципи ведення моніторингу. Раніше ми ці всі речовини не визначали. І зараз є суб'єктами моніторингу є не тільки Дністровське басейнове управління, а є ще служби гідрометцентрів. І фізико-хімічні показники визначають вони. Раніше ми
вони визначали тільки фізико-хімічні показники і окремі метали. І якщо говорити за порівнювати, наприклад, 5 років тому і зараз, не можна сказати, що стан погіршився, але і не покращився. Ми знову у Хмельницькій студії Українського радіо. Нагадаю, що тільки намовила начальниця лабораторії моніторингу вод Західного регіону Дністровського басейнового управління водних ресурсів Марія Засідко. Зі мною в студії Суспільного Поділля присутня очільниця наукової ради Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги, доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Ольга Єфремова. Пані Ольго, почули коментар пані Марії Засідко про екологічний стан Дністра. Як ви оцінюєте ситуацію на Хмельниччині? Пані Марія зазначила, що екологічний стан не погіршився, але й не покращився. І тут вона зазначила в своїй доповіді, що вниз по течії в нас якість води погіршується, а така кумулятивна дія, коли по всьому водозбору, по всій довжині річки, зі всієї площі в нас з полів стікаються поверхневий стік з населених пунктів, це все накопичується, акумулюється у річці, і тому, якщо ми не будемо вживати якихось природоохоронних заходів, якщо виробники і населення не будуть виконувати їх, то якість води однозначно погіршиться, і жодна річка, навіть така велика, як Дністер, не справиться з таким обсягом стоків, які надходять у неї забрудненими речовинами. Що стосується конкретно екологічного стану Дністра, то якщо ми говоримо про визначення якості, і вона не є критичною, катастрофічною, вище за течією від нашої області, то враховуючи те, що ми Дністер в межах області, це Дністровське водосховище, надзвичайно потужне і велике за обсягом, то погіршення порівняно з областями вищими явно не повинно бути. До ефіру я поспілкувалася із Сергієм Толстіхіним, власником зеленої садиби в Старогушицькій громаді. Він скаржився на якість питної води, відсутність центрального водогону, а ще на забруднення території. Все це, за його словами, впливає на привабливість придністерських громад для туристів. До речі, у минулі вихідні волонтери прибирали береги річки Дністер, зібрали 70 мішків сміття. Пані Ольго, як екологи бачать вирішення проблеми із кількістю стихійних сміттєзвалищ берегами річки? Це наразі дійсно є проблемою для, скажімо так, досить віддалених від з готовою інфраструктурою населених пунктів для таких регіонів, оскільки там відсутня розгалуджена і налагоджена система, інфраструктура по збору відходів, твердих побутових відходів у населення, по їх вивезенню на сміттєзвалища, тобто законне поводження з ними. Так? Але тут виходить на першу ланку, на перший рівень культура населення, культура поводження з відходами і їх свідомість. І будь-яка людина, якщо вона хоче щось зробити, то вона знайде можливості і просто не винесе своє сміття на узбережжя річки, а визначиться, що з цим робити. Ну і плюс до на теперішній час територіальні громади повинні мати плани управління відходами і поводження з ними, повинні мати розроблені схеми санітарного збору цих відходів і підписані угоди з населенням. І населення також повинно зацікавитися у цьому і якось сприяти розвитку такої системи. Окрім забруднення річки побутовим сміттям, у води Дністра скидають ще й каналізаційні стоки. Про такий випадок в одному із наших ефірів нам, власне, розповідала голова Жванецької тергромади Тетяна Криворучко. Вона розповіла, що господар зеленої садиби зливав каналізаційні стоки прямо у Дністер. От такі випадки, на жаль, вони не поодинокі. Пані Ольго, як це впливає на екосистему річки? В першу чергу ці такі каналізаційні стоки, господарсько-фекальні стоки, що їх називають, вони містять велику кількість органічних забруднювачів, які, потрапляючи у воду водного об'єкта, вони є джерелом живлення для гідробіонтів, в результаті розвивається активно рослинність, синьо-зелені водорості, це призводить до цвітіння, це призводить до процесів евтрофікації, погіршення як якості води, так і умов кисневого режиму водного об'єкту, плюс із такими стоками потрапляючи і поверхнево-активні речовини, токсичні речовини, які також можуть там міститися, вони негативно теж впливають на гідробіонтів, при значних надходженнях можуть навіть викликати загибель і зникнення певних видів. Пані Ольго, дякую вам за роз'яснення. Чернівці, далі вам слово.
Спасибі, Інно. Нагадую, що у студії Українського радіо Буковини заступник начальника БУР Ричок Прут та сірет Григорій Кікерчук. Пане Григорію, ми почули про ситуацію загалом і на Франківщині, також на Хмельниччині більш детально. Що ми маємо по Буковинському берегу Дністра? От знаю, що цьогоріч русло річки Дністер довкола заповідника Хотинська фортеця досліджували з метою визначення критичних ділянок. Що саме з'ясувала робоча група і чи є потреба проведення невідкладних робіт наразі? Проблема в тому, що в 80-х роках була екологічна катастрофа на річці Дністер із викидом забруднюючих речовин, які в результаті його сіли у Дністровському водосховищі. Тому питання очищення водозабору у місті Хотин пов'язано саме з цим. Тобто не є великою проблемою, скажімо так, просто очистити від мулу цей водозабір. А є проблема в тому, що можуть піднятися ті забруднення, які лежать уже під цим мулом десятки років. Тому саме з цією метою було від нашого управління сформовано звернення до інститутів, які надали вже свої пропозиції щодо можливості вивчення даного питання. Там різні були пропозиції в тому, що стосується терміну виконання і можливих умовних витрат на це. Це десь можливо протягом 3-6 місяців провести такі дослідження і дати вже відповідні заключення щодо можливості очищення даного водозабору без спричинення екологічної шкоди. Я ознайомилася із звітом. За проєктними розробками повне замулення Дністровського водосховища відбудеться за 250 років, а реально за 120-150. От що робити людям на місцях, простому населенню, щоб от власне відтермінувати цей процес замулення? Якщо ми говоримо про експлуатацію водосховища, як робити це екологічно правильно? Якщо мова йде про експлуатацію водосховища в цілому, то тут є ряд таких більш глобальних питань. Це переформування берегів, ерозія берегів, яка відбувається за нашими дослідженнями приблизно на 37% всієї площі Дністровського водосховища. Є проблема також в тому, що часто ми спостерігаємо недотримання умов ведення господарської діяльності у прибережних захисних смугах. А це, нагадаю, по Дністру це є не менше 100 метрів, якщо градус похилу більше 3 градусів, то ця довжина прибережної смуги подвоюється. Часто бачимо і забудови в прибережній смузі, і розорювання земель, і вирощування там садів, городництва і таке інше. І зрозуміло, що все це впливає на переформування берегів в тому числі. Є також проблемний момент вирубки лісів. Я думаю, що це також уже роки піднімається це питання, тому що коли йдуть дощі, особливо зливові, то з гір разом із селевими потоками змивається саме частина ґрунтів, які потім в результаті у вигляді завислих речовин потрапляють в тому числі у Дністровське водосховище і також є причиною того ж замулення. А скажіть, от прості люди, ми зрозуміли, от мали би на що звернути увагу, а як бути на глобальному державному рівні, якщо ми говоримо про якісь плани, про детальну от розробку того, як усунути от ці всі вище перераховані проблеми, можливо, співпраця з іншими областями? Зрозуміло, що управління таким великим об'єктом, як Дністровське водосховище, тут не вийде це якісь заходи здійснювати в межах адміністративних областей. Тут виключно потрібно управляти як єдиним екологічним цілісним комплексом, і всі заходи необхідно планувати повністю по всій довжині водосховища. Може бути ряд заходів, вони є, в принципі, вони є відомі. Це може бути гідротехнічна меліорація, це може бути дотримання тих же вимог природоохоронного законодавства в прибережних смугах і так далі. Тут питання в іншому. Щоб здійснити заходи навіть такі нескладні, скажімо, як винесення в натуру прибережних захисних смуг, а це сьогодні буде покладено на територіальні громади, кожен на своїй території повинен би це робити, то це досить значні кошти. А це фактично початок, перші кроки нашої природоохоронної діяльності, яка буде стосуватися в результаті і органів державного управління, і в тому числі органів місцевого самоврядування. Це вже дуже суттєвий великий крок, але кошти там просто колосальні на це потрібно. Інші заходи можуть бути, це, звичайно, там, де є можливість це здійснити, це кріплення берегів, де є серйозна ерозія і де є можливість його якимось чином закріпити. Спасибі вам, пане Григорію, за таку детальну відповідь. Поділля, передаємо слово вам. Нагадаю, в ефірі спецетер Українського радіо Поділля, Буковини, Тернополя та Карпат, по-сусідськи з Дністром. Ми знову у Хмельницькій студії слухаємо нашого наступного експерта. Це завідувач кафедри геоекології та методики навчання екологічних дисциплін Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, доктор географічних наук, професор Любомир Царик. З ним спілкувалась наша колега з Українського радіо Тернопіль Ганна Кісіль. До 15 тисяч туристів щороку сплавляються по Дністру
На цьому заробляють певні туристичні агенції, а наглядає за екологією Дністра. Дністровський каньйон є працюючі національного парку, які слідкують і фактично з того нічого не мають. І ось це питання ставили на зустрічі з туроператорами для того, що кажуть, ну чекайте, ви хочете, щоб ми відповідали за екологію, а всі гроші забираєте собі як організація туристичного заходу. Тут є проблема перша – відшкодування певної кількості грошей на дирекцію парку Дністровський каньйон за ті послуги, які вони надають в плані екології, в тому числі і благоустрою, і прибирання територій. Там планувалося створити цілий каскад гідроелектростанцій на Дністрі в межах отої нашої Заліщицької, Бучицької ділянок. Створення ГЕС нанесло би Дністру непоправиму шкоду. Дністер – швидкоплинна ріка, залежить від кількості опадів і танення снігів в Карпатах. І час від часу рівень Дністра може підніматися навіть на 10-12 метрів. Він несе велику кількість завислого матеріалу в такому стані, в тому числі різноманітної гальки, щебню і так далі. І ці гідроелектростанції, котловини, вщент можуть бути заповнені ось таким матеріалом за рік-два. І ефекту з їхньої діяльності ніякого не буде, а будуть тільки всякі застійні явища і тому подібне. Категорично треба сьогодні ставити питання щодо будівництва гідроелектростанції на Дністрі, і ця проблема, яка ще до кінця не вирішена. Третій момент. В наш Дністер попадає велика кількість приток, в тому числі приток з Тернопільської області. Візьміть і Золоту Липу, і Стрипу, і Серед, і Іншлаву, і Збруч, і інший Джурин. Ці приточки несуть не тільки воду в Дністер, вони ще несуть і забруднюючі речовини. Наприклад, в Борщові очисні споруди не працюють, в Заліщиках працюють неефективно, в Бережанах працюють неефективно, в Теребовлі вони відсутні. Що це значить? Що стоки з багатоповерхівок, з бувших районних центрів, містечок, потрапляють в річку, звичайно, вони там в процесі тривалого протікання, вони її очищаються частково, розбавляючись, але ці стоки потрапляють в Дністер. Тобто Дністер забруднюється стоками, які потрапляють з різноманітних містечок, де відсутні очисні споруди. Цю проблему також треба вирішувати, оскільки дністровську воду споживає Кам'янець-Подільськ і Чернівці, і зрештою на Дністрі ми маємо так звані дністровські стінки. Це такі майже вертикальні угрупування рослинності, які зайняли стінки дністровські. Їх нараховано 13. Вони цікаві тим, що там збереглася первинна флора Дністра. Там відбуваються тільки природні сукцесійні процеси, і ми можемо там зустріти велику кількість ендемічних і реліктових рослин, які збереглися до наших днів. Тому ці стінки мають неабияку цінність, і їх треба всіляко охороняти, тому що на Поділлі, в тому числі в нашій області, ми більше не маємо місць з первинною флорою. От маєте четверту проблему, яку треба вирішувати. Ну і проблема номер 5. В межах дністровських міст і містечок, які знаходяться на Дністрі, нам треба розвивати туристичну інфраструктуру. Якщо мова йде про туристичне використання такої цінної артерії, якою є Дністер, то треба будувати інфраструктуру, щоб люди могли приїжджати, зупинятися, мандрувати, плавати, відпочивати і таке інше. І ми знову у студії Українського радіо Буковини. Це проєкт «По-сусідськи з Дністром». Ви прослухали фахові міркування доктора географічних наук професора Любомира Царика про основні екологічні проблеми Дністра. А я маю кілька запитань до нашого гостя, заступника начальника БУВР річок Прут та Сірен Григорія Кікарчука. Ми заслухали, от експерт Тернополя мовив про застійні явища. Мене тут цікавить, який результат вивчення в місту важких металів, тобто чи можна вудити рибу на Дністрі і її їсти? Справа в тому, що до 20-го року нашими лабораторіями визначалося вміст металів. Вже в цьому році це здійснює наше управління, яке знаходиться в місті Івано-Франківськ. І сьогодні експерта ви вже чули на цю тему. Я скажу про те, яким чином ми це робили і яка наша думка. Значить, справа в тому, що важкі метали, їх концентрація на сьогодні в Дністрі не перевищує ніяких абсолютно норм, але там є інша проблема. Вони, коли потрапляють взагалі в екологічну систему, то вони практично звідти не виводяться, а переходять з одної ланки живлення в іншу. І тому, як правило, зупиняються ці важкі метали у хижих рибах. І якщо провести відповідне дослідження на вміст цих речовин в тілі живих біоресурсів, то ми будемо бачити, що там йдуть перевищення ГДК в кілька разів. Тому проблема, звичайно, є. І якщо досліджувати тільки воду, то її не видно. Але якщо дослідити вже рибу, то ми вже будемо бачити зовсім інший результат. Спасибі, пане Григорію, за інформацію.
інформацію. Інна, які міркування у вашої експертки пані Ольги щодо почутого? Дякую, колего. Нагадаю, поруч зі мною очільниця наукової ради Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги, доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Ольга Єфремова. Я би хотіла зупинитись на питанні, яке варто докладніше обговорити. Це доцільність побудови на Дністрі гідроелектростанцій. Про це зауважував у своєму коментарі професор Любомир Царик. Наразі будівництво ГЕС призупинено. Пані Ольго, що ми, Хмельниччина, втратимо із затопленням Дністра? Коли ми говоримо про плановані будівництво гідроелектростанцій, 6 на Дністрі, це мова йде про Дністровський каньйон, який трохи вище за течою від нас знаходиться. І Дністровський каньйон – це пам'ятка природи світового значення, це, так би мовити, ілюстрована книга або підручник з геології, де ми можемо спостерігати скам'янілості і скам'яніли рештки флори і фауни, яким близько 500 мільйонів років. Величезна кількість видів тварин і рослин, з яких значна частина – це ендемічні рослини, які входять до Червоної книги, до Європейської Червоної книги, до Червоної книги України. І все це можемо втратити при затопленні Дністровського каньйону, оскільки при будівництві цих ГЕС основна частина цього каньйону піде під воду. До того ж, відбудеться втрата господарської продуктивності земель, туристична привабливість території, втратяться унікальні екосистеми, і наслідками також можуть бути підняття рівня ґрунтових вод. Як результат, це підтоплення прилеглих територій одних або осушення інших ділянок, це зникнення заплави, це врешті-решт знову ж таки цвітіння водосховища, синьо-зелений водорості, розвиток і зменшення здатності самої річки до самоочищення, оскільки річкова екосистема з притаманною швидкою течією, вона перейде більше в таку озерну річкову, де вже знижуються швидкості течії, зменшується водообмін, а відповідно і процеси самоочищення також знижуються. На початку 80-х років на річці Дністер у Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій областях греблею Дністровської ГЕС було створено Дністровське водосховище. Чи виправдано це було? Складне питання, оскільки на момент створення основна мета цього водосховища була це виробництво електроенергії Дністровським ГЕС і забезпечення компенсуючих попусків водопостачання, регулювання стоку, а також зрошення та боротьба із повенями. Але ми обов'язково пам'ятаємо, що при будівництві будь-якої ГЕС забезпечення і боротьба із повенями тих територій, які знаходяться нижче за течією, вже після греблі. Саме водосховище, воно надзвичайно потужне і велике, об'єм води в ньому більше, ніж 2 мільйони кубічних кілометрів води, так, і довжина 194 кілометра. Зараз водне дзеркало близько 4 тисяч гектарів має площу, а під час створення було переселено більше 7,5 тисяч людей. Це також така моральна шкода людям була завдана. Вони були переселені з власних домівок примусово. Тут співставити вигоду і шкоду, яка була. Ну і плюс це втрата екосистеми, втрата біорізноманіття. І якщо ми говоримо про економічну вигоду, то загалом система гідроелектростанцій, гідроакумулюючих електростанцій в цілому по Україні складає близько 8-10% від загальнодержавної енергетичної потужності. А основна мета – це вже регулювання стійкості роботи енергосистеми країни в цілому. Зрозуміло, пані Ольга, спасибі вам за розмову. Завершуємо наш радіоміст. Це спільний проєкт Українського радіо Буковини, Поділля, Карпат і Тернополя по-сусідськи з Дністром. Сьогодні ми обговорювали проблеми замулення Дністра, стан річкових вод, способи покращення ситуації та розвиток туризму за таких умов. У студії Суспільного Поділля своїми фаховими знаннями ділилася очільниця Наукової ради Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги Ольга Єфремова. А у Чернівецькій заступник начальника БУВР річок Прут та Сірят Григорій Кікерчук. Коментарями долучалася Тернопільська та Івано-Франківська студія Українського радіо. За тиждень у середу ми з колегами знову зустрінемось, аби вирішити, із якими ймовірними труднощами можуть стикнутися власники та власниці зелених садиб, і чи варто їм взагалі долучатися до розвитку туристичної інфраструктури Дністровського каньйону. А наразі прощаємося з вами. У студії Українського радіо Буковини працювала Інна Стефанець, у Хмельницькій Інна Ніколаєва. До зустрічі за тиждень 1 грудня о 12:20 на хвилях Українського радіо. Програма «Полудень».